Давіде, до внутрішньополітичних питань. З'явилася інформація про те, що фракція «Слуги народу» днями збирається виключити Дмитра Разумкова, взагалі позбавити його мандату. Наскільки це бачите, близько до реальності? Мені здається, що окрім страхів самого Разумкова, такої інформації ми не надсилали нікому. Тобто це не відповідає дійсності? Така, дивіться, такі взагалі дійсно, плани? Ні, в нас дійсно буде з'їзд. Питання на з'їзді зараз такого немає. Да? Це пан Разумков, він тоді казав, що не буде чіплятись до... за крісло спікера, хоча чіплявся дуже активно, а потім зараз не буде чіплятися за мандат, але ми бачимо дії навпаки. Що стосується до нас, то він же звичайний депутат, нехай доводить всім своїм виборцям, що він ефективний депутат. Наразі цього на порядку денного такого немає? Зараз немає. Зараз немає. Зараз немає. А що, як ви сприймаєте ситуацію з тим, що він створює групу у парламенті, так, з депутатами, в тому числі, і «Слуги народу»? 125 таких. Так, це не група, це МФО. МФО, так, міжфракційне об'єднання. Наскільки мені відомо, вже почали депутати виходити з цього міжфракційного об'єднання. І мені здається, що це просто звичайний процес. Таких МФО більше 110, я думаю, що більшість людей. Це просто така причина, якийсь повод для піару. Ну, все ж таки, ви не сприймаєте це як такий самостійний хід в самостійну політику? Самостійний хід – це скласти мандат, піти на вибори, довести, що люди його обирають, потім заходити в парламент. І щось показувати, якийсь майстер-клас. Оце самостійний хід, так я сприймаю. З приводу тих депутатів «Слуги народу», які належать до цієї МФО, яку ініціює Разумков, чи якісь санкції до них застосовуються? Чи які санкції? Та у нас депутат одночасно може в 10, в 20, в 30 МФО. Я, наприклад, сам самостійно є членом 5 чи 6 МФО різних. Там по судобудуванню, там по якомусь там економічному розвитку. Це не проблема. Це взагалі не проблема. Ну, оскільки ми завершується у нас вже рекламний блок, я вас завершу. А все ж таки, якщо його будете ініціювати виключення із парламенту, позбавлення мандату, чи це не буде репутаційним ударом для «Слуги народу»? Чи, чому в принципі, це? Немає про це підстав говорити? Почекай, подивіться останнього року його ж власне інтерв'ю у Гордона. Де він каже, що моя позиція така, що якщо людина хоче вже і не йти з партії, яка його обрала, то він має, так він каже, його пряма мова, має скласти мандат, піти на вибори і довести, що він самостійний політик. Це ж його слова. Я просто, коли ти розсуждаєш про це посторонній особі, це звучить по одному, а коли до себе приміряєш, то воно якось по-іншому. Ну, тобто рукописи не горять. Так, дякую. Давид Арахамія, глава фракції «Слуга народу», прокоментував можливу інформацію щодо позбавлення Дмитра Разумкова, колишнього члена їхньої команди, щодо позбавлення мандату.